Заступниця міського голови з гуманітарних питань Тетяна Карло провела нараду з представниками всіх структурних підрозділів, щоб обговорити плани на літній період. Завтра починається літній період, оздоровлення, якби був мирний час. Який він буде, цей літній період, буде залежати не тільки від родин, а від кожного із нас, із наших структурних підрозділів. Перш за все, я хочу звернутися до вас всіх, створити належні умови в кожному закладі, щоб були відкриті двері, вони у вас і так відчинені, і протягом року, щоб вони далі були відчинені, щоб був вільний доступ, щоб туди могли прийти, поспілкуватися і родини, і діти, і може надати якісь консультації, якщо це потрібно, підтримка. Основною темою зустрічі стало залучення дітей, особливо тих, хто належить до категорійних груп, до активних заходів та програм. Потрібно створити умови для дітей, тому що коли дитина приходила в заклад і могла поспілкуватися зі своїми друзями, то зараз можуть бути такі ситуації, що дитина замкнеться, батьки на роботі, коло друзів обмежене і немає куди піти, тому можуть бути різні випадки. Для того, щоб цього не було, я звертаюся до всіх вас. Перш за все, служба до вас, Ольга Вікторівна, і до освітян. У вас є моніторингові можливості промоніторити абсолютно всіх дітей, особливо категорійних, особливо тих дітей, які в складних життєвих обставинах опинилися, і взяти їх на контроль. Для того, щоб ви знали, де ця дитина, з ким ця дитина. Ну і щоб батьки знали, чи опікуни, чи батьки, чи ті люди, з якими вони зараз перебувають, до кого можна в літній період звернутися. Мета цієї ініціативи – забезпечити змістовне та корисне дозвілля для всіх дітей, сприяючи їхньому всебічному розвитку та соціалізації в літній час. Тому був створений своєрідний проєкт літніх заходів для дітей. Кожен структурний підрозділ надав по максимуму інформацію і по максимуму заходів, які ви проведете влітку. Починається літня пора, починаються відпустки. Ми, наприклад, спочатку хвилювалися, чи будуть охочі до цього проєкту залучитися. Але, як виявилося, що в цьому році ми зібрали навіть ще більше заходів, ніж було в минулому році. Тобто, звичайно, один раз на тиждень це будуть освітяни, заклади дошкільної освіти, заклади загальної середньої освіти. Але цього року дуже багато заходів подав також і відділ культури. Тобто, ці заходи, ось багато дитячих, дитяча школа мистецтв, міський будинок культури, міський краєзнавчий музей долучився, дитяча музична школа, централізована бібліотечна система, парк культури та відпочинку, а також будинок культури імені Тараса Шевченка. Тобто заходів дуже і дуже багато, і я думаю, що цей проект продовжиться, мабуть, ще навіть з більшим розмахом. Окрім цього, на нараді розглянули багато внутрішніх питань, що стосуються організації та координації роботи підрозділів для успішної реалізації літніх ініціатив.